Україна може бити по Росії зброєю від Фінляндії. Міністр оборони Фінляндії заявив, що не проти, аби переданою ними зброєю Україна завдавала ударів по території РФ. За його словами, обмеження на застосування ракет встановили країни, які передали Україні системи озброєння великої дальності, а Фінляндія не встановлювала таких обмежень, тож Україна повинна мати право застосовувати цю зброю проти військових об'єктів також на російській землі, заявив чиновник. Водночас відомо, що Фінляндія передала зброю меншої дальності, хоча публічно не уточнювала, яку саме. Раніше президент країни заявляв, що Фінляндія передаватиме Україні снаряди та засоби ППО. Західні країни повинні розглядати всі наявні можливості надання допомоги Києву, включно з відправленням своїх військовослужбовців в Україну. Таку заяву зробила прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас. Вона зауважила, що лідери повинні обговорити всі можливості за зачиненими дверима, в тому числі те, що ще можна зробити, аби допомогти Україні. Ми не повинні боятися власної сили. Росія оголошує той чи інший крок ескалацією, проте оборона – це не ескалація. Ми маємо розглядати всі варіанти. Що ще ми можемо зробити, щоб допомогти Україні дійсно перемогти? Тим часом прем'єр-міністр Франції Габріель Аталь уточнив пропозицію Макрона направити військових в Україну, і він заявив, що його країна може відправити своїх солдатів до України для захисту певної кількості кордонів і назвав Росію прямою загрозою. Він наголосив, що Франція не може прийняти перспективу перемоги Росії у війні, тому що, цитую, «за Україною ми». Росія змінила свою позицію. Її позиція стала жорсткішою в контексті цього конфлікту, в тому числі щодо нас, Франції та її союзників. Реальність така, що Росія є прямою та безпосередньою загрозою для Франції на всіх рівнях. Додам, що президент України Володимир Зеленський, коментуючи заяву Макрона про можливість направити іноземні війська в Україну, зазначив, що будь-які ініціативи світових лідерів спрямовані на посилення нашої держави у відбитті агресії РФ і будуть хорошими для всього світу. Путін пригрозив ракетним ударом по країнах, які спрямують свої війська до України. Так він прокоментував відповідні заяви Макрона під час сьогоднішнього звернення до федеральних зборів. Диктатор нагадав про попередні війни західних країн проти Росії, але каже, цитую, «тепер наслідки для будь-яких можливих країн будуть набагато трагічнішими. У нас теж є зброя, яка може вражати цілі на їхній території». Путін додав, що це реально загрожує конфліктом із використанням ядерної зброї, а значить знищенням цивілізації. Заговорили о возможности отправки на Украину натовских военных контингентов. Но мы помним судьбу тех, кто направлял когда-то свои контингенты на территорию нашей страны. Но теперь последствия для возможных интервентов будут гораздо более трагичными. Они должны, в конце концов, понимать, что у нас тоже есть оружие, да знают об этом, сейчас только я сказал, тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории. И что все они придумывают сейчас, чем пугают весь мир, что все это реально грозит конфликтом с использованием ядерного оружия, а значит уничтожением цивилизации. Они чего, этого не понимают, что ли? Это люди, знаете, это люди, которые не прошли через тяжелые испытания. Они уже забыли, что такое война. Вот мы, даже наше сегодняшнее поколение, прошли вот через такие тяжелые испытания во время борьбы с международным терроризмом на Кавказе. Сейчас, в условиях конфликта на Украине, то же самое происходит. Они думают, что для них это все мультики какие-то. Що б ще міг Путін заявити, не такі заяви Макрона, але очевидно, що це постійна риторика Кремля, яка, знаєте, не піддається, мабуть, жодному здоровому глузду, бо де Путін, а де здоровий глузд, взагалі не зрозуміло.